Христос воскрес! Такими словами вірні східної традиції уже цієї неділі вітатимуть один одного. Через суворий карантин торік священики правили служби у порожніх храмах. Цього року Великдень зможемо святкувати усі разом, але із дотриманням санітарних норм. Якщо людина має бажання відвідати храм Божий, вона це робить, але обов'язково засобами індивідуального захисту. Обов'язково маска, по можливості рукавички. Потрібно цього дня уникати обіймів, поцілунків, як це традиційно звикли робити, зі словами «Христос воскрес, воістину воскрес», тобто по можливості все ж таки тримати певну дистанцію. Якщо людина не здужає, їй варто залишитися вдома. А до пасхальних богослужінь можна долучитися через мережу. Онлайн-трансляції зазвичай відбуваються на офіційних інтернет-сторінках церкви. Просимо тих людей, які відчувають якусь слабкість чи якісь інші недуги, залишатися вдома для того, щоб убезпечити інших. Також ми прохаємо, якщо, наприклад, є можливість, наприклад, не йти з цілою родиною, хоча це родинне свято, це сімейне свято, але все ж таки, зважаючи на ці обставини, можливо, когось одного з родини делегувати для молитви, для освячення. Священники кажуть, за дотриманням санітарних норм під час служби пильно стежитимуть. Ми дотримуємося карантинних норм. Розставимо людей на вулиці, розставимо людей в храмі. У нас є люди, які відповідають за те. У нас є братство Антонія Феодосія, хлопці одягнуті в жилетки, вони слідкують за порядком. За традицією до Пасхи кожна господиня ладнує великодній кошик та йде освячувати його у церкву, щоб потім усією родиною поласувати наїдками за святковим столом. Кожен із храмів освячення здійснюватиме індивідуально. Чимало церков розпочнуть із суботи. В нашому храмі це можливе освячення з 14 години до 20 години в суботу, потім опівночі розпочнеться вже великодні пасхальні богослужіння. Для того, щоб розгрузити трошки людей в неділю, ми саме робимо в нашому храмі освячення таким чином. В суботу після обіду, починаючи з 2 години до 7 години, ми чергуємо тут, священники чергує, збирається 10-15 чоловік на вулиці. Ми почитали молитви, освятили пасочки, люди з тими пасочками пішли додому. Звісно, що освячуватимуть Паски і після недільного великоднього богослужіння. У будь-якому випадку вірним радять підійти у передень Пасхи у свій храм і дізнатися у священика, як відбуватимуться освячення. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський, Юрій Старушкін. Новини міста.